Недалеко від острога на річці Вілії стояв млин. Далеко чувся шум і гуркіт від падаючої води, що нагадувала справжній водоспад. Внизу вода збивалася у густу піну, а над стоками були широкі місткі кладки, через які люди переходили з одного берега на другий. Це був райський та романтичний куточок. У цьому млині проживав мельник з донькою, яку звали Наталка. Вона була вродлива, але нещасна. Адже сумувала за втраченим хлопцем, якого вбили п'яні паничі. Вона поклялася все життя мстити багатіям за смерть коханого. Наталка часто прогулювалася містом, спокушаючи панів своєю бездоганною поставою та красою. Паничі обіцяли будь-що, аби дівчина погодилася на побачення. Вона обирала багатого і домовлялася про вечірню зустріч біля старого млина. Зачарований Наталчиною вродою чоловік згорав від нетерпіння, уявляючи майбутню любовну пригоду. Увечері у домовленому місці він кидався обійняти дівчину, яка відводила руки, прикладала пальчик до вуст і тихо шепотіла: «Не тут, пане, на тому березі є місце, де вам буде дозволено чинити все, що забажаєте». Пан остаточно втрачав голову, а Наталка, виграючи тілом, тягнула його на греблю. На одному з містків зупинялася і зверталася до залицяльника: «Ця ніч створена тільки для нас». «Глянь, дорогий, лише на це чарівне небо, під яким ми незабаром вип'ємо трунок нашого кохання». Як тільки пан підіймав голову, мельникова донька спихала його у водяну безодню. Нічну тишу розривав страшенний крик, який через мить замовкав навіки. У такий спосіб
Вона знищила багато залицяльників. Дорого панству обійшлася смерть її коханого. Минув час. Не стало ні греблі, ні млина, ні мельника, ні його красуні доньки. Затихли шум та гуркіт падаючої води, але ще довго опівночі лунав страшний крик і плач. Це плакали та кричали загублені душі, що шукали любовних втіх. Цей крик завжди припиняв дзвінкий сміх красуні. Так раділа Наталка.